Картонними кубами у патріотичних кольорах ці школярі та студенти Хмельницького сьогодні нагадали про три революції, які відбулися у незалежній Україні. Події революції на граніті, помаранчевої та Євромайдану об'єднали словами Кобзаря – «Борітися, поборете». Я хочу підтримати свою державу. Я хочу, щоб ми насправді були суцільною державою, яка може побороти всіх, і нам би не розділяли нас. Крим, Донбас – це все Україна, і ми хочемо, щоб вона була єдина. Батько восьмикласниці Марини Сергій Мацеха пішов в АТО добровольцем. Я переживала дуже за нього. І тоді ще я була випускалася з 4 класу, коли він пішов, і його не було на лінійці, то під гімн України навіть плакала. Я згадала про тата. Учасники флешмобу принесли квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ці школярі впевнені, вони здатні змінити майбутнє України. Я можу зробити багато чого для України. Як мінімум, я можу там дивитися за чистотою біля себе, там біля школи, біля дому, взагалі в Україні. Також я можу висловлювати свою громадську позицію, брати участь в таких заходах, як, до прикладу, сьогодні. Ми будемо боротися далі, щоб показати всьому світу, що ми Україна, ми є на цій карті світу і що ми маємо свій суверенітет. Ірина Аріон, Юрій Чорний для інформаційного випуску.